Я вибув, нічого страшного, ми продовжуємо. От. Зараз я його попробую підпалити. Ну, якщо я щось... О, Боже. Ладно. Ладно, я зараз. Ну вот. Я построю его больше, надеюсь, так он поджигайся. О. Ну что же, погнали в ад. Подожди. Ну, чуть ли не забув. Во. Щит. А чого я щит робив, а? Кінь ти зараз заспався прямо коло крепості, а? Чинити. Телепортируемся. О. Ідея. Так. Я заспавнился. Какого гаста? Нет, не. Гаст. Нет, ненавижу. То я получил. Я чуть ли не... Так, в смысле, звідки в воду скелети? Ще один гаст? Нет, нет. Гаст! Блін, я одного победив уже. Скільки тут скелетів, блін? О, не попав. Так, іди нафіг. Іди нафіг. Я хочу устроїти розборку скелетів. Давай. Так. О, диви, розборка, диви. А чого ти без лука? Я не поняв. А так вот де другий газ. Нет, не. Я на таке не підписувався. Так. Іди літай. Нет. Ай. Стрела. Нет. Вау. Тух. Так. А! Гори! Нет! Де? Ти де? У мене 2 хп. Ну сюди стріляєш. Там ендермен. Ти. Да, я подивлюся йому в глаза. Тільки де він, осталось понятно. Нет. Та вот. І якого тут стільки скелетів, я не можу поняти. Тушись. Сок душ. Нет. Так. Йдемо за кварту. Пішов. Нет. Тільки не до них. Так. Я тебе зараз... Так, я поняв, що. Надо зробити. О, ще один лук. Єбой. Нет. Ух, я думаю, це гаска. Так. Надо похилитись. Срочно. У мене є 5 стріл. В принципі, цього підстрілити. Де? Він тут. Кстати, здравствуйте. Давай, виходь. Я тебе не боюсь. Диви. Через лаву.
Через голову. О! Огняним. Так. О! Він на мене загрівся, точно. Нет. Тільки не ти, блін. Так. Строю убіжище від ендермена. Во, він тепер до мене не пройде. Ти чо стріляєш? Подивись, скільки там стріл. Пішов гуляти. Літай! Сказав літати. Ти подивись, скільки стріл. Що я їх не можу підібрати? Да, ладно. Та ніфіга, тут вас скільки, блін! Пішов. Блін. Скільки тут? До хрена чи що? Я вас скоро... Стріли горять. Як не странно. Та де цей ендермен? Він нічого не може тепнутися. Я жду його, жду. Ще один гаст. Дра! Я промахнувся. Ля, в мене стріли кінчились. Підлітай! Нет. Так. Ля, ніфіга не видно. Попади. Не поняв. Ти на кого ідеш? Так, лук випав. І кость. Ну, стріляти. Ні, то стріляй. Ля, ти криса просто. Сюда підійшов, гуляй. Він сказав гуляти. Я чуть ли із-за тебе не впав, блін, та звідки ви тут спавнитесь? Ля, нет, отравление, нет, ховайся, жи, хоч щось роби. Сидіти я не можу, мене 3 хп. Ля, ти криса, літай, просто літай. Що він? Та блін, та коли ви кончитесь в цьому аду? Нет, живи. Нет. Да ну нет. Дождь, выключись. Да ну неужели? Неужели я потеряв? Проход в ад. Ладно, наверное, мы на цьому будемо закінчувати. Всем до свидания. Всем пока.